Рада вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш спільний проект «Укрлайф ТВ» та видавництво «Дух і літера». Сьогодні наша гостя – директорка Національного музею мистецтв в Україні пані Юлія Литвинець. Пані Юлія – мистецтвознавець, і я радий, що вона взяла з собою книгу, яка не так давно вийшла в музеї, в видавництві, і яку Юлія підготувала. Покажіть, будь ласка, пані Юлія, давайте почнемо з цієї картинки, з цієї чудової книги, як і свого часу була чудова виставка «Спецфонд 37-39» абсолютно геніальних робіт, які за радянських часів, дякувати Богові, не знищили, а тільки сховали від людей. Отже, пані Юлія, давайте поговоримо про музей. Ви не так давно стали директоркою музею. Скільки вже? Рік є, да? Рік як директор музею, але до того була з 2004 року, я була головним зберігачем в музеї, тому мене так… Так, я про це знаю, і це правда. Ну, хороші етапи, коли людина, яка все знає, про всі роботи все знає, стає директором. Отже, розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній музей. Що для вас важливо в ньому, що найбільш цікаво, що відбувається, що відбувалося нещодавно? Отже, представте. Да. Ну, музей доволі дійсно складно представляти, тому що він, з одного боку, дуже давня інституція, з давніми традиціями, дуже гарними традиціями насправді. І цей каталог – це як одна із ознак цих традицій, які є в музеї, і зберігання, і дослідження. І з одного боку він традиційний, здавалося б, але з іншого боку він доволі сучасний. І сучасний цікавими проектами, які проходять у нас в музеї. Ми вже не називаємо це виставки, як завжди звикли в класичному музеї. Це проекти. Щойно закінчився прекрасний проект «Енеїда», такий міждисциплінарний проект. Проект, який охопив не тільки там історію створення самого твору, безпосередньо твору Котляревського, не Вергілія, але і історію образотворчого мистецтва, і різні, навіть кулінарного мистецтва, тому що в нас працював не тільки проєкт, була ще і відновлена кафе «Еней», і проходили різноманітні лекції, навіть читав «Енеїду» міністр культури. Пан Євгенович і Андрухович був. До речі, дуже цікавий день був, коли в музеї виступав Андрухович. Це цікавий день, це було 21 вересня 2017 року. І ця дата дуже цікава для нашого музею, тому що 21 вересня 1897 року був закладений наш музей. Тобто якось такі, дійсно, інколи, співпадіння, сам взагалі і Котляревський, і взагалі його «Енеїда», вона така до певної міри містична. І цікаво, що саме от співпадали дати, і там день закриття проєкту, це був, насправді, це день, коли помер Котляревський, а відкривався проєкт в день, коли він народився. Тобто в нас такі були дуже цікаві… Але це було задумано? Ні, ви знаєте, це не було задумано. Це просто це просто якась містика, це були постійні співпадіння. І напевно, наш музей, він, мені здається, все ж таки того 21 вересня народився під щасливою зіркою. І за скільки років, 118 років фактично існування, ми вважаємо, відкриття музею відбулося в 1899 році, ще недобудований музей, там відкрилась виставка, і саме 99-й рік вважається як рік відкриття музею. І за 118 років ми не змінили свого призначення, ми залишалися музеєм. Змінювалася наша місія, ми були спочатку музеєм, який зберігав і колекцію, і етнографії, і історичну, і археологічну, і антропологічну, тобто абсолютно всього. Але історія музею – це історія держави
нашої української держави, України. А хтось її написав, цю історію цього музею? Ви знаєте, є дуже багато досліджень, але як один такий суцільний, скажімо, текст, суцільний твір ще немає. Але дуже цікаво, потрібно буде, звісно, це зробити, тому що це дійсно це історія держави. Так, і історія громади. Історія громади, так, це правда. Історія культури, тут все збігається в цьому. Кожен день, приходячи на роботу, ти фактично розумієш, що кожен день – це день в історії. Ти працюєш з цим з вічністю, і кожна секунда стає вічністю, і кожна секунда важлива в цьому музеї. Це показують його роки життя. Пані Юлія, ну розкажіть про фонди музею, розкажіть про те, наскільки ви багаті. Ой, ну колись ми були ще багатшими, але да, знову ж таки, повертаючись до історії, це і Друга світова війна, коли дуже багато фондів було вивезено, втрачено. Але все рівно наші фонди багаті, і твори у нас від найстаршого нашого твору Святого Георгія 12 століття і до вже сучасних творів, які вже зовсім не вписуються в рамки класичних творів образотворчого мистецтва. Музей все ж таки образотворчого мистецтва, це вже сучасні художники з різними інсталяціями. Тобто, фактично, це вся історія нашого українського мистецтва. Фонди дійсно багатющі, це і іконопис, і бароковий, прекрасний бароковий іконопис, найкраща збірка в Україні. Це і прекрасні твори 19 століття, і Пименко, і Орловський, і прекрасні твори спецфонду, який мав бути знищений в 30-ті роки, але, слава Богу, вижив. І, до речі, він мав бути знищений ще й в 50-ті роки. Але, знову ж таки, видно, та щаслива доля музею не дала цього зробити. І це твори і спецфонду, хоча спецфонд – це, ну, варто сказати, що це не є якимсь назвою там стилю, це просто як такого феномену. Да? І твори шестидесятників, прекрасні твори Крачевського, прекрасні твори Яблонської, тобто і сучасних художників, які також є в експозиції, і Тіберія Сільваши, і Голосія, і Криволапа. Тобто вся така, знаєте, цікава, вся амплітуда нашого українського мистецтва. Я думаю, що просто випадково ви не назвали початок 20-го століття український авангард. Але український авангард, він також був колись в спецфонді. Так, я розумію. Да, був. Так, але ж він, ну, вже давно у вас в основній експозиції. Це, як для мене, ці перлини вашої колекції. Це перлини, насправді. Добре. А отже, сьогоднішні музеї якось дуже змінюються, дуже швидко змінюються, як і змінюється все в суспільстві. Є така чудова програма в інтернеті і по телебаченню кабельному, називається «Музеум АП». І там нон-стоп ідуть різні програми про різні музеї світу, про людей, які їх створювали, про художників, про антикварів, про реставрацію. Геніальні абсолютно. І бачиш, наскільки динамічні процеси йдуть в цьому світі, які хоче донести до громадян ці багатства культури, які є в кожній нації, в кожній державі. Що новітнього, що нового в тих методах роботи в музеї, про які ви хочете розповісти нашим слухачам і глядачам? Ну, якщо казати про новітні методи, то насправді дійсно наш музей, він мало чим відрізняється від музеїв світу. Тобто, я хочу сказати, що ті ж самі програми, які проводять за кордоном, закордонних європейських, ми так всі стараємося тягнутися до того європейського рівня. Всі програми, які є, і освітні програми, перш за все, які є і за кордоном, є і в нас. Освітні програми, які розробляють наші співробітники, вони досліджують досвід всіх країн насправді. І вони цікаві тим, що залучають якомога більшу кількість людей, дітей.
Тому що діти фактично це наші потенційні відвідувачі, наші постійні відвідувачі, скажімо так, наш клієнт, який буде з нами завжди. І коли він буде вже дорослим, і коли в нього будуть свої діти, він своїх дітей обов'язково має привести в наш музей. Я так теж роблю. Моя онука бігала по вашому музею і в цьому квесті шукала все, що треба було знайти згідно з інструкціями. Ну, надзвичайно цікаво, і там багато інших малюків, які бігали, це правда блискуче. Ну і крім того, що особливо важливо, те, що ми намагаємося вийти за рамки класичного художнього музею, класичного музею образотворчого мистецтва. В цьому році ми дуже великий акцент ставили саме на лекторів, які не просто будуть розповідати про художників, а лектори, які розповідають і про мистецтво кіно, і про книги, письменники, різні зустрічі. Тобто, фактично, ми намагаємося донести ту основну думку про те, що мистецтво не створювалося за межами соціуму. Воно і на нього впливало, і впливало на художників, на їхній творчий метод, і вони впливали на мистецтво. І знову ж таки, дуже яскравий в цьому був саме проєкт «Енеїда». І взагалі, от, наприклад, цей рік він дуже був цікавий. Рік цікавий в тому, що це 100 років від заснування, дня заснування нашої Академії мистецтв. І фактично всі наші проєкти, які проходили, вони всі були так чи інакше присвячені саме цьому року, скажімо, цій знаменній даті. Була прекрасна виставка Кричевського Федора. І, до речі, дуже була цікава співпраця із приватними колекціонерами, які надали для цього проєкту свої твори. І в подальшому ці твори, що все буде добре, ці твори залишаться в нас в музеї, і нам уже точно дарують архів Кричевського. Це те, заради чого музей живе насправді. Заради пам'яті, заради того, щоб збирати, зберігати, популяризувати. І не тільки просто твори, а це мають і архівні матеріали, які насправді дуже-дуже важливі. Була прекрасна виставка, проєкт учениці Кричевського Тетяни Яблонської. Мені здається, що моїм колегам вдалося чудово розкласти її періоди творчості і зробити дійсно цікаву програму. Дуже класні були квести для дітей. Хоча, здавалось би, начебто така тематика, ну, більш серйозна, але, тим не менш, дітям полюбилася творчість Яблонської. І знову ж таки, художниця. Сумно було тільки дивитися, що більшість її робіт в Москві. Це були радянські часи, вона була на певному етапі класиком радянського мистецтва, і там залишилося набагато більше робіт, ніж сьогодні є в Україні. Але все одно у вас дуже хороша колекція. Я особливо люблю її останні роботи, ці, які вона вже писала майже пастелі, майже на межі життя і смерті, але ж вона геніальна, і тому і ці роботи, начебто, тільки з того, що вона бачила з вікна, вони світова класика. Ви знаєте, з того, що ви розповідали, і от ви говорили про Енеїду, мені теж здається, що це така тенденція сучасності, що виставки стають проєктами, стають такими спектаклями, стають цілими перформансами. І от в цьому сенсі дуже цікава була і Енеїда ваша, і те, що було в арсеналі з тінями забутих предків. Може, щось ще плануєте з цього ряду? Ну, кожен проєкт потребує дуже довгого часу підготовки, насправді. Зараз у нас має відкритися 8 числа проєкт, це виставка, присвячена творчості Аксініна, львівського художника. На жаль, мало відомого, але ми виправимо цю ситуацію. Прекрасні графічні роботи, прекрасна творчість, художник такий метафізичний, дуже мініатюрний в своїх роботах. І
Перед кураторами зараз стоїть таке достатньо складне завдання – розширити цей простір, максимально розкрити ці мініатюрні фактично роботи і різними технічними засобами дати можливість фактично роздивитися цей простір, який там просто безкінечний. Так що я, користуючись нагодою, всіх запрошую. 8 листопада, так? Ні, 8-го ось в наступну... Це і є листопад. Так, да, листопад, до речі, да. 8 листопада, так, відкривається. Пані Юлія, а якісь такі масштабні проєкти на наступний рік? Чи, може, міжнародні заплановані? На наступний рік у нас заплановано декілька проєктів, але ми їх будемо трошки коригувати, тому що на наступний рік буде один великий проєкт – це реставрація нашого зовнішнього оздоблення, фасаду нашого музею. Тож, яке давно вже назріло і перезріло. Так, воно вже назріло і перезріло, дійсно. І я інколи називаю наш музей романтичними руїнами. І сподіваюся, і начебто немає вже перепон на цьому шляху. Буде точно фінансування, ми точно проходимо всі експертизи, зроблений прекрасний проєкт. І буде відреставровано дах, будуть відреставровані наші прекрасні леви, химери. Так що це такий буде теж цікавий проєкт. І, до речі, наш музей змінить свій колір. Були зроблені дослідження і хімічні, і різні технологічні, і виявилося, що... І сірість піде в історію. І сірість піде в історію. Це не може бути. Бо дійсно він не був сірим, він був кольору грецького храму, він був такого вохристого кольору, цікавий дуже колір. Це радянська влада, радянський соцреалізм зробив його сірим. Так, зробив його сірим. Щоб був такий, як КДБ, щоб був такий, як Кабінет міністрів. Абсолютно вірно, в одній такі сірі, монохромні живопис такий. Єдине, що колони будуть, колони і скульптурне оздоблення, воно було світло-сірого, такого піщаного кольору. А саме тіло музею буде більш вохресте. Ну, будемо чекати всі з задоволенням і чекати, і радіти тому, що воно відбувається. Бо я знаю, що це мрія багатьох керівників. Пані Юля, скажіть, будь ласка, от такі процеси, про які пише зараз Тарас Возняк, який став директором Львівської картинної галереї, що там за радянські часи для можновладців були вкрадені сотні робіт, були підробки живопису, були вкрадені книжки. Чи яка доля в цьому сенсі Національного художнього музею? Ну, тим більше ви, як людина, яка опікувалася цими фондами, добре це знаєте. Ну, нас ця доля, на жаль, не оминула. Дійсно, така традиція радянського часу брати в музеях твори. Це по всій Україні, ми не одні такі, і Львівський музей також не один. І прикрашати кабінети різних чиновників. Ну, зараз уже, слава Богу, від цієї традиції відходять, тому що дійсно були дуже гучні скандали. Відходячи, відійшли? Ні, вони ще поступово відходять. Різко вони не можуть відмовитися від цього, але завдячуючи таким дуже гучним скандалам, і дуже відомий був неприємна ситуація, яка стосувалася нашого музею, коли для прикрашання кабінетів були взяті в нашому музеї твори Глущенка, ну, серед інших, там був достатньо великий список. На той момент, коли я стала головним зберігачем, 56 робіт було в кабінеті міністрів. І зараз залишилось тільки 3, тому що я особисто собі ставила за ціль забирати, забирати, забирати. Але повертаючись до скандалу, дійсно, 2 твори були зникли, але потім з'явилися чудовим таким чином, а 2 твори були підроблені. І процес був дуже важкий для нас, тому що ми мали доказати, що ми надавали оригінали. І було дуже багато експертиз зроблено, і графологічних, і хіміко-технологічних, які доказали, що направду музей давав оригінали, а намагаються повернути вже, навіть це копіями важко назвати. І кримінальну справу достатньо важко було відкривати. І наразі якби основне
те, що музей визнали потерпілою стороною. Це було для нас дуже важливо, тому що це репутація нашого музею. І сподіваємося, що колись та людина, яка це зробила, все ж таки прикладе максимум зусиль і поверне до музею ці твори. Тому що це направду вже така, напевно, вже катастрофа. Пані Юлія, але ж ви говорите про декілька робіт. Тарас Возняк назвав тільки книжок більш ніж 100. І ще, каже, зараз йде експертиза чи аудит живопису, каже, я там підозрюю, що ще не один десяток. Ну, на жаль, що це було, що відбулося, але ж, дякувати Богові, цей етап закінчено. Я певен, що зараз це практично неможливо. Скажіть, будь ласка, а як ваша співпраця з іншими країнами? Які є надії, які є сподівання, які ведуться перемовини? Може, щось таке очікуємо? Да, може, нас... привезете до нас чи Міро, чи Пікассо? Я сподіваюся, тому що в мене було декілька дуже цікавих зустрічей, але знову ж таки колеги із-за кордону, і, до речі, якраз про Пікассо йшла мова, звертають увагу на стан музею. І чому такий важливий наступний рік і важливо привести будівлю до нормального стану? Саме для того, щоб музей став більш привабливим для наших колег із-за кордону, тому що першою чергою всі, і так само ми, коли даємо твори за кордон, ми першою чергою вимагаємо facility report. Тобто стан будівлі, стан сигналізації, пожежної, тобто абсолютно ціла низка різних вимог. І одна із, наприклад, причин, що наразі, крім того, що в країні війна, ми також маємо пам'ятати, що у нас декілька проєктів не відбулися саме за того, що боялися давати в Україну твори. Але і основна причина – це дійсно технічний стан споруди. Він дуже важливий. Тому я сподіваюся, що в нас все вийде і ми зможемо таки привезти твори. А те, що стосується наших проєктів за кордоном, то у нас на наступний рік планується два проєкти на 18-19 рік в Нью-Йорку, в Музеї українського мистецтва. Перший проєкт – це спецфонд, про який ми вже говорили, і другий – це Олександр Богомазов. Ми обов'язково, спочатку він має відбутися в нашому музеї, потім переїде, скажімо так, до Нью-Йорку. Крім того, зараз ми ведемо дуже такі інтенсивні перемовини із нашими колегами з Німеччини. І ми б хотіли показати, презентувати там два проекти. Це, знову ж таки, спецфонд і твори шестидесятників, проєкт «Шестидесятники», які були в нас в музеї. І наразі дуже така пішла серйозна зацікавленість і підтримка, що дуже важливо, від держави, зокрема від МЗС. І вони зараз, скажімо так, виконують функцію наших як представників за кордоном, да, і зустрічаються, ми передаємо дуже багато літератури, і, до речі, дуже важливо, коли вона є, коли ти можеш представити повністю весь проєкт і візуалізувати, скажімо, ту картинку і інформацію надати про свою ідею, скажімо так. Тому це такі, достатньо коротко, якщо все буде добре, то на наступний рік ми також плануємо зробити проєкт в Італії, в Віченце, твори 19-го, початку 20-го століття. Також сподіваємося, що МЗС нас зможе підтримати. Ну і крім того, звісно, ми розраховуємо на підтримку наших спонсорів, які насправді нас ніколи не залишають і допомагають постійно. Так що це так коротко, такі декілька проєктів. І знову ж таки, якщо все буде добре, то на наступний рік є бажання показати в нашому музеї
декілька проєктів за кордону, але знову ж таки, наразі за реставраційних робіт ми вирішили, що це зараз важливіше. Трохи так, трохи зачекати, так? Да, треба трошки зачекати. Безумовно, це так. Добре, ну давайте перенесемося в якісь наступні, може, десятиліття. Що б хотілося директору музею, в якому такі національні багатства? Якщо б у вас були майже необмежені ресурси і можливості представити світове мистецтво в вашому музеї, що б ви хотіли? Ну, перш за все, я б хотіла, щоб в Києві з'явилася філія Національного художнього музею України, саме музей сучасного мистецтва, Державний музей сучасного мистецтва. Ми до цього готові. Готові наші науковці. У нас є твори. Ми не зупиняємося колекціонувати. Ми такий дуже агресивний колекціонер, я б сказала. І це, напевно, сама більша мрія. І це навіть не мрія, це ціль, яку потрібно просто реалізувати. Не дивлячись на ті складнощі, які були, і на те, що ми втратили інститутську, і наразі там буде абсолютно інший музей. Але я сподіваюся, що це стане пріоритетом для держави все ж таки будівництво музею сучасного мистецтва. А з тим, що б я хотіла побачити в нас в музеї, ой, ну, ви знаєте, мені б дуже хотілося показати і представити в музеї твори німецьких художників, яких колись їхня система називала дегенеративним мистецтвом. Воно дуже схоже з нашим. Це їх спецфонд. Це їх спецфонд. Ну, звісно, ну, це мої такі, знаєте, напевно, така зацікавленість вже як мистецтвознавця. А так, мені б хотілося, щоб музей зміг показувати різне мистецтво. І мені б цікаво було б, наприклад, чому б не показати чудові твори Архіпенка. Все ж таки, він був нашим українським митцем. І так склалися обставини, що у нас мало його творів, і вони в великій кількості знаходяться в Тель-Авіві. В Тель-Авіві, в Німеччині, да, в Америці. Де хоч, але тільки не в нас називається. Ну, трохи в нас, але ж правда, це був би такий грандіозний проєкт, щоб можна було зібрати з усіх, да, усюд його великі твори. Це правда. Добре, я думаю, що у вас хороші мрії, я певен, що вони здійсняться. На цій ноті я хотів би подякувати вам за нашу розмову і сподіватися, що пройде реконструкція досить швидко і повернетеся до своїх класних планів. І певен, що люди будуть ходити, як ходять зараз, і щороку все більше і більше. І що діти будуть ходити, і студенти, і що мистецтво займе певну частку життя сучасної людини, як це треба, щоб було, як це є в більш спокійних краях, в більш багатих краях. Але ж я думаю, що вибір у нас невеликий. Йдемо в цивілізацію, і є частиною цивілізації. Дякую вам дуже за розмову. Дякую вам. І хочу нагадати нашим глядачам, що моєю співрозмовницею була Юлія Литвинець, директор Національного художнього музею. Дякую всім. До зустрічі.